На крилах тканих рушників так назвала свою персональну виставку миколаївська майстриня Тетяна Базилевська-Барташевич. Експозиція відкрилась в обласному краєзнавчому музеї. Виставка присвячена 40-річчю творчій діяльності майстрині. Тож тут представлені як перші, так і останні роботи ткалі. Це дипломна робота, вона моя, як вона називається, пам'яті Тараса Григорійовича Шевченка. І отак вона як у мене, ну як вісточка, як ластівка. Вона у мене перелітає з одної виставки на другу. І от на цій виставці, от вона вже от стільки років, у мене дуже багато виставок було. Я от, ну, считала от до 100, а потім вже не считала, да. І тому от я дуже берегу і храню цей рушник оберіг. Рушники великі і маленькі, але всі ткані, жодного вишитого. Майстриня працює в техніці перебірного ткацтва, відомий лише в одному місті України – Кролевці. На Миколаївщині цим видом декоративно-прикладного мистецтва володіє лише Тетяна Базилевська-Барташевич. Ткацтво – це дуже давнє ремесло, і на теренах нашої батьківщини зародження ткацтва відраховують від трипільської ще культури. От тому Тетяна Іванівна, вона зберігає традиції ще дуже давнього ремесла, яке налічує більше 7 тисяч років. Трипільські і давньогрецькі мотиви присутні на частині рушників. Представила майстриня і декоративний живопис. В експозиції кілька картин. Тетяна Анатоліївна нас все кожного разу радує своїми роботами, своїми виставками. Людина, яка неодноразово показує свої роботи. Це самий фанат такого свого мистецтва, яка завжди на всіх виставках, на всіх фестивалях Тетяна Анатоліївна завжди вперед і в повний вперед. На цій виставці майстриня представила нову колекцію рушників «Квітуча веселка». Орнаменти маки, чорнобривці, соняшник, барвінок мають певний зміст, як зазначає Тетяна Базилевська-Барташевич, сакральне значення. Несуть собі символіку прадавніх оберегів українського народу та кольорову палітру веселки. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.